55 хлопців, 110 дівчат в альбомі групи. Торгівля людьми на благородний манер. Зі стартовою ціною в 20 гривень бажаючі можуть купити побачення з лотом, що сподобався. В нашому аукціоні приймають участь як звичайні горожани, так і своєобразні зірки міста. Це діджеї, моделі, фотографи, ведучі. То есть еще недавно добавилась возможность купить доброе дело, как мы называем. То есть можно купить фотосессию, можно купить мастер-класс. Из экзотичных лотов гороскоп. Найбільше поки що зібрав одружений чоловік, розповідає організатор Анастасія Некрасова. Його від перелюбу вирішив врятувати друг, придбавши лот за 1100 гривень. Та не в ламурних відносинах справа, головне – життя двох. Усі кошти покупці самі у зручний спосіб доставляють Артему чи його, заради яких і влаштовано торги. А от гарантувати побачення організатори не можуть. Встреча. Ну, так як встречу ми насильно не можемо устроїти, то ми просто даємо контактний номер. Тобто, а лот вже на його порядочність розраховано, піде ли він. Ну, купили один одного, і що ж далі? Так і не відбулися в Насті побачення за підсумками аналогічного аукціону минулого року. Я участвувала як лот, як покупатель, але виключно ради тих грошей, які я дала, і тих грошей, які за мене дали. На свиданні я не ходила ні зі своїм покупателем, ні зі своїм як лотом, ну, який я купила. Я не ходила на свидання. Тоді збирали гроші для дітей-сиріт. 7 тисяч у підсумку. Для двох онкохворих тепер зібрано десь 15 тисяч гривень. До 24 числа ще можна підвищити ставки чи добровільно продатися. Марійка Алексевич, Володимир Позняк, новини 9 каналу.